Вы очень известны своими антироссийскими плакатами, постерами, можно так сказать. Я попрошу наших режиссеров выводить на экраны периодически эти постеры пана Андрея, чтобы видели, о чем идет речь. Вот, ну, для начала, как этот жанр называется? Я абсолютный дилетант в этом вопросе, не собираюсь из себя строить какого-то експерта. Це просто Ну, вот плакати. Это просто плакат. Плакатистика, так. Це плакати. Плакатів, на жаль, до А как 14... много таких плакатов? Кожен день треба малювати і згадувати, і говорити вголос правду. Якщо ти не будеш цього робити, то про цю правду забудуть. І якщо ми цього не будемо робити, то ми програємо нашу країну тупо. Кожен день ми будемо програвати. Не можна мовчати. А то, Мовчання что вот губить. плакаты у вас в основном на красном фоне. Не всі. Всі плакати, які Про Росію на красному фоні. але які присвячені кримським татарам, Да. це на блакитному і жовтому тлі. Это правда. А вот это какой-то посыл, то, что в Найкривавіша країна, яка існує на цій невеличкій кулі, яка називається Земля, це Росія. Найголовніший світовий терорист – це Росія. Найбільше расистів проживає в Росії. Найбільше фашистів, які прикриваються інтернаціоналізмом, називають якісь такі слова, але направду у них живуть хачі, чурки, хахли і всі інші. Це Росія. Найбільший покруч, який був створений, це Росія. Але можна констатувати факт. На жаль, найбільші українофоби – це українці, які переїхали в Росію. І це дуже жахливо. І дуже багато людей, які живуть в Україні, носять українське коріння, і які кажуть, а я русскоязичний українець. І ти кажеш, чувак, ну як так? У тебе ж батьки хто? Ну да, нас тоді русифіцировали, а зараз ми не можемо перейти. Я знаю дуже багатьох кримських татар, які говорять вишуканою українською мовою. Я певен, що мову можна вивчити. І я знаю це. А людина, яка зраджує мову, потім вона починає виправдовувати це все і стає дуже часто русофобом. На жаль. А вы не думали, что это результат пророссийской пропаганды? Это хуже. И отсутствие информационной стратегии нашего? Нет, это хуже. Это желание выжить. Це просте бажання вижити. Колись я їхав з Львова в Київ на потязі. І сидів в купе такий чувачок, бивший воєнний такий. І він повертався з весілля якихось родичів через Київ і їхав. Це був 16-й рік. І він повертався кудись до себе, там оце в Залісся. Він їхав і возмущався на русском языке. А я говорив з ним українською, а він возмущався на русском языке. Ти не представляєш, я родився в этом селе. Я поступил в мореходку в Петербурге, в Ленинграде. Я эту букву Г и эту Ш выжимал из себя, чтобы научиться нормально говорить. Я все для того делал, чтобы оторваться, чтобы выдавить из себя это село. А теперь, раньше я приезжал, я был уважаемым человеком, ко мне приходили советоваться, мне говорили, спрашивали совета, и спрашивали, как там у меня в Ленинграде. А сейчас я приехал, мне говорят, что я предатель, что я оккупант. Как так можно? І я ненавижу этих хохлов. І коли ти розумієш, що людина ненавидить інших людей за те, що вони свою ідентичність зберегли, а вона її втратила. І вона до цього часу в голові своїй вважає, що те, що він позбувся всього українського, це його величезний плюс. А що наша національна ідентичність сьогодні? Українців і кримських татар? Це по-дерев'янськи знову на голову приходить, що відстаньте від нас. В принципі, це наша національна. Розумієте, що я вважаю, що Кремли, що українці, ми люди, які... Нам чужого не потрібно, але віддайте нам, не чіпайте наше своє. Не чіпайте, дайте нам жити нормально і не лізьте до нас. А направду тільки зараз, за 30 років, не було створено української ідентичності. Ми зараз тільки вчимося її створювати. І, на жаль, дуже багато людей
втомлюються і падають на дорозі, і вони вже втомилися, роблять вигляд. Цей шлях дуже важкий. Вчитися дуже важко. Дуже важко чомусь хорошому навчитися. Дуже легко бути лінивим і нічого не знати, і ще легше навчитися чомусь поганому. А ще найлегше виправдовувати всі свої погані дії. Тому що виправдати ти зможеш себе завжди. В будь-який момент ти можеш щось придумати, але направду це нічого не змінює.